Рекордний врожай ще не гарантує великого виторгу. Через проблеми з експортом українські аграрії змушені шукати нові ринки збуту або продавати зерно на внутрішньому ринку за нижчою вартістю. Так, у грудні ціни на зерно в Україні впали в середньому на 23% у порівнянні з аналогічним періодом 2023-го. Про проблеми агроекспорту і його перспективи у новому році поговоримо з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Отже, цьогорічний врожай. Наскільки вдалим видався сезон у порівнянні з минулим роком, яких зернових зібрали найбільше? Ну, у нас дійсно найбільше врожай з гектару за історію України. Традиційно ми дуже багато збираємо кукурудзи, очевидно, потім пшениця, але всіх інших культур ми теж цього року зібрали досить багато. Пропорційні цій площі, яка не перебуває під окупацією. Разом з тим, ціни цього року, як ви самі зазначили, нижчі значно, ніж минулого року. Це в першу чергу, на мою думку, пояснюється тим, що глобально ціни значно зменшилися. Приблизно на 30-40-50% залежить від культури. Тому, очевидно, що це вплинуло на внутрішню ціну. Обмеження зернового коридору, знову ж таки, блокування пропускних пунктів на кордоні. Як це вплинуло, як вдарило по наших аграріях? Ну, це негативно вплинуло. Ну, але в яких масштабах? Ну, дивіться, треба розкласти все-таки по періодах, тому що завдяки військовим і керівництву України ми, починаючи з вересня, вернулися до можливості вивантажувати зерно морем. І зараз ми вивантажуємо досить багато, скажімо так, і без обмежень, які існували минулого року. Тому це така позитивна річ, яка допомагає всьому і, в принципі, перекриває в значній мірі проблеми, які існують паралельно, час від часу виникають, в тому числі західними кордонами. Західними кордони блокування основну проблему робить з готовою продукцією і продуктами переробки, які або традиційно йшли на європейські ринки, або додавалися до експорту в цій країні з минулого року. Зерно, шрот, олія – вони завжди традиційно йшли через море і очікували на цей маршрут, тому що він найдешевший, і вони вернулись на цей маршрут, починаючи з вересня, по суті, десь практично паралельно з новим урожаєм. На два місяці швидше почали збиратися, і десь зразу і почався морський маршрут. Тому сама війна по собі, то, що ми перебуваємо в стані війни такої, вона спричиняє дорожчі маршрути всюди, тому що це ризики. Але ми досить багато вивантажуємо. І минулого місяця десь 5,5 мільйонів тонн приблизно. Цього року це зерна, олії і шроти. Цього місяця ми очікуємо більше, так що динаміка позитивна. А які країни досі блокують провезення нашого зерна? Ну, ще два пункти заблоковані на західному польському кордоні. На нашому кордоні західному з Польщею. Якби компенсація запропонувала Укрзалізниця, там вона нарощує перевезення вантажівок за кордон. От наскільки це витратний варіант, альтернатива, і чи загалом прийнятний для експорту, особливо якщо ми говоримо про значні об'єми вантажу? Залізниця як і їхала, так і їде. І дякуємо їм, і дякуємо всім партнерам, в тому числі польським компаніям, які з тої сторони якби обслуговували українські вагони. Є певні види СГ-продукції, продукти переробки, це, ну, допустимо, там кондитерка, м'ясо і так далі, які вагонами не поїде, і це, в принципі, там неможливо. Ну, хіба ми бачили такі унікальні випадки, коли машини ставляться на вагони. Але це екстра випадки, це не може, на жаль, перетворитися в систему. Це, скажімо так, коли от є така ситуація, із якої вже нема виходу, то приймаються такі рішення. Але автотранспорт, особливо рефрижераторний, є необхідний для перевезення певного виду вантажів, його замінити немає чим. Такий в системному
бізнес-підходів, називаємо це так. Пане міністре, от останнім часом, дивлячись інформацію про роботу наших аграріїв, ви натикалися на інформацію від аналітиків. Є така думка, що частина аграріїв планує перепрофілюватися на тваринництво. Воно дійсно набирає обертів в Україні? Наскільки це затратно або, наприклад, навпаки, вигідно? Це вигідно. Все тваринництво, більшість тваринництва за останні два роки стало або вигіднішим, або просто вигідним. Чому? Тому що зерно в Україні, воно значно дешевше, ніж на всередині країни, ніж на інших ринках, а зерно по прямим затратам – це якби основне для м'ясного чи молочного тваринництва. Тому, очевидно, це вигідно і, очевидно, це дійсно так, як ви кажете, спричиняє таку динаміку. І це і в вирощуванні свинини, молочному, в птахівництві, у всіх подібних напрямках. А що, от, окрім зерна, аграрії експортують за кордон і в які країни? Ми експортуємо насправді величезне, якщо так розкласти, ми експортуємо зерно, ми експортуємо олію, ми експортуємо продукти переробки, такі як корми, це шрот, соняшника, рапсу, сої. Ми експортуємо цукор, другий рік дуже багато в Європу в тому числі. Ми експортуємо в тому числі м'ясо, ми експортуємо молочні продукти, ми експортуємо кондитерку, багато чого. Є там перелік десь біля 100 позицій, які експортуються з України. По деякі позиції може навіть бути відкриття для хлібобулочні заборожені. Ми експортуємо, причому в досить далекі країни. Горіхи, мед. Меду ми досить багато експортуємо. Тобто є багато цікавих позицій. А хто головний покупець меду? Європейські країни, наприклад, та сама Франція, Німеччина багато бере. Але насправді в нас дуже багато було розмов, в мене особисто, з міністрами сусідніх країн. Тому що ми навіть в Румунії, в Болгарії, в Словаччину, в Польщу ми почали експортувати багато українського меду. Але орієнтири – це все-таки західні європейські країни, де ринки більші і де люди готові більше платити за якісний український мед. І підсумовуючи цей рік, от як скажете, ми говорили ще минулого року всередині, що треба переходити від сировини до продукції, і тоді можна виграти і не нести таких втрат, тому що менший обсяг, експорт і більше грошей. А якщо ви оцінюєте наш сектор економіки, то наскільки вже вдалося перейти? Дивіться, це швидко не відбувається за будь-яких умов. А ми можемо побачити, що за два роки ми загрузили практично всі можливі переробні потужності, які в Україні були. Навіть ті самі спиртзаводи, ми кожен місяць більше і більше експортуємо спирту вже практично другий рік, які там в часи до війни не особливо були потрібні, але з приватизацією, з іншими процесами появився господар, і вони загрузились роботою. Нові проекти, все рівно аграрії підходять до них обережно, тому що вони затратні і тому що це коштує багато грошей, і воно за півроку, за рік не будується. Ми можемо бачити процеси, пов'язані з удосконаленням, модернізацією, складенням інфраструктури, де це критично необхідно. Бачимо багато проєктів, які на стадії підготовки. Тобто в будь-якому випадку, якщо ви хочете щось будувати, вам треба зробити техзавдання, замовити проєктну організацію, багато інших речей. Такого ми бачимо багато. Деякі з них почнуться, я думаю, війну, а деякі просто хочуть мати готові вже документи з дозволами на будівництво, щоб умовно, як закінчиться війна, там через день, через місяць вже почати чимось займатися. Тому в мене, не дивлячись на складні обставини, є такий обережний оптимізм щодо сільського господарства в Україні, тому що тут сильні активні люди і всі інші умови, я думаю, посприяються. Пане Миколо, я дякую, що ви до нас доєдналися за ваші відповіді. Гарного вам дня. Вам. Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.